Цей час у міській раді, тобто я маю на увазі, що земельна комісія, голова земельної комісії розказав, я вже як голова бюджетної комісії хочу розказати, оскільки я стою за інтересами коштів громади. Все-таки так само відстаю думку, хочу, щоб наповнювався наш бюджет, от, щоб все-таки розвиток ми бачили, щоб сьогодні не упрекали в плані того, вийшли на ринок і кажуть, а що ви зробили? Садочки, деті є побудовані. От була разом з Володимиром Володимировичем тоді на ринку, хотіла зустрітися із підприємцями нашими по роботі з ринку. І зрозуміло, що сьогодні бажань дуже багато, але можливості немає, бо немає грошей. Тому сьогодні, як ніколи, ми маємо їх вишукувати, як ніколи ми маємо сьогодні стояти на тому, що ми маємо відстоювати громади, питання всі. І тому сьогодні, якщо ми були депутати Верховної Ради, можемо в державні питання відстоювати, оскільки не може точно. А оскільки ми є сьогодні депутати міської ради, ми відстаємо сьогодні інтереси нашої громади. То чого я це веду? Я розумію, що я вам сьогодні, Володимир Юрійович, упрек не хочу зробити в плані того, ви як підприємець, ви як спеціаліст, ви як людина, ви на своєму місці, ви хорошо працюєте, у вас є досягнуті успіхи, це вам хвала і дякуємо вам за те, що ви такі є і що ви так працюєте. Але я сьогодні можу стою за те, що сьогодні в нас в законодавстві, я відстаю інтереси громади, ще раз кажу, в нас в законодавстві багато зроблено прогалин, які сьогодні дозволяється обманути ту громаду. Те, що Володя не один раз каже, що от роздерибанюємо гроші, роздерибанюємо громади землю і так далі, він ж повторяє і виставляється на сайтах. То, а хто за цим стоїть? Депутати міської ради в першу чергу, бо нас вибрали люди. І ми відстаємо їхні інтереси. Тому ми маємо їх і захищати, ті інтереси. Тому я от так, може, зробила преамбулу. Я розумію, що сьогодні неприємність, мені теж неприємно. Коли продивляюся оці інтереси, я вам не скажу, що інтереси, коли продивляюся, коли було там засідання, сталося ваше питання. Так, да, я погоджуюсь, ви багато грошей знесли, я теж керівник бивший. Я знаю, скільки мені треба було в ту казарму, вибачте, у Луцьку внести, щоб зробити капітальний ремонт, і я бюджетник всього-навсього. Ну, я старалася, і коли вже доходило мені до пенсії, то я казала, знаєте, як люди, оце, як кажуть, хороший господар. Зробила вже хату, зробила все, як є, і кажуть, як, оце ще хата і льох, і сам здох. І так в мене вийшло. Я зробила все, але я нічого з того не мала. Я мала зарплату, я маю пенсію, слава Богу, і я пішла. Ну я теж туди докудась, так як ми всі отут сидячі. Тільки кожен працює в своїй галузі. Тепер я стала депутатом. Що я хочу сказати по цьому питанню? Ну, в принципі, може, в мене і руки до кінця не доходили, може, теж перша каденція, може, теж не все знав як депутат, що там треба дивитися, все. Але я хочу сказати навіть нашим депутатам, хай підтвердять, я не один раз наголошував, якщо ми йдемо на сесію і маємо питання, ми маємо до них готуватись і маємо вивчати всю нормативну базу, щоб все-таки в нас було спілкування і в спорі, як кажуть, рождається істина, щоб ми могли все-таки поспілкуватися, дійти до якоїсь згоди. Тому сьогодні стоїть питання тої землі. Так, да, ми продали при моїй вже каденції, ми говорили за консерванцію, при моїй вже каденції. Продали ту, що я називала той раз, полюха. Продали сьогодні в Золотій Ниві, там теж там тих трохи сотих, водика 0,4 сотих продали землі, так? І, напевно, то Золота Нива, да. І то, напевно, то четвертий. Четверта в нас земля, яка стоїть сьогодні до продажу. Сьогодні законодавство, яке говорить про продажу землі, повірте, тоді я і не вникла так. Але от вже тепер я розібралася конкретно. Якщо сьогодні в нас є отих дві оцінки грошових, які сьогодні є експортна оцінка, і яка сьогодні є в нас оцінка нормативна, і чітко записано, що нормативна оцінка застосовується ніби для визначення оренди, для плати за землю, а ця експортна оцінка при продажу землі, коли вона ймовірна ціна і може бути не менша, як та ймовірна ціна, то тоді, коли ми, повірте, у березні місяці приймали рішення вам на продаж землі, що ніхто не знав тої експортної оцінки, яка вона має бути. Тобто ми якби мішка продавали, як кота в мішку. Ну чого, там в тому рішенні, десь воно в мене є. Ні, там 3 мільйони 400 там написано нормативно правова оцінка. Ну, а тепер стоїть питання, а яка ж вона має бути та ціна? І виходить сьогодні, продивившись мільйон документів, вчора їздила ще на консультацію до таких людей, які вже нібито займаються цими питаннями, і мені чітко сказали, що це є довірна ціна.
Це є по цивільному кодексу, це є договірна ціна. Тобто, якщо сьогодні ми маємо ймовірну оцінку експертну, то ми маємо її оцінити не менше тої оцінки, в нас має бути договірна ціна. Але не значить, немає того верху, який би мав би до кінця. Тобто, я так розумію, що дивитися на оце законодавство, і коли вже ми у 16.07 вже отримала міська рада ці документи по тому порядку, який ви розказали, він дійсно так є по методичних всіх тих рекомендаціях, отримала і сказали 750 тисяч, то ще і депутати почали возмущатися, як це так, 750 тисяч, сьогодні продати 2 гектари землі у місті Ківерці в центрі, понімаєте? І більше розгорівся скандал за ту землю. Тому сьогодні, я так розумію, може вже воно опосля, може це нам треба скоріше. Сьогодні є, що такий цивільний цей договір заключається? Це є згода двох сторін. А раз є згода двох сторін, то полюбовно має винестися, домовитись, голова підписує договір, ми його практично затверджуємо на сесії, ви маєте дві сторони домовитись, по якій ціні би ви могли би купити цю землю, якщо стоїть питання. Не так, що ми будемо голосно кричати. Даня той раз піднімала руку теж про те, що я утримуюся, тому що я не знала всього того нормативного документу, всіх тих підстав, бо то якось як манас, ну як, дали право, звичайно дали право. Ви почали процес завели, почали розробляти документи, вони зробили ту оцінку теж, і ваші гроші затратили, до речі, так само. А далі на що ми зійшли? Тепер давайте ми тоді тако, щоб розв'язати, Гордіїв вузол. І може це висловив сьогодні голова комісії свою думку. А я вам хочу висловити свою. У нас є тут депутати, хай кожен собі стане свою. Про те, що ми маємо до сесії з вами вирішити питання, щоб ми на сесію знали, по якій договірній ціні ми можемо, ви можете в нас, не в нас, не в мене, у громади купити ту землю. По якій ціні? Нижня межа є. Верхня нібито 3 400 000, теж ніби є верхня ціна, тому що по ній розраховується оренда. А сьогодні для громади, то напевно краще оренда би була, тому що стабільний рік попрацював, а це не рік, а місяць, бо щомісячно сплачується, місяць попрацював і гроші поступили. А якщо не буде працювати? Зачекайте, ну якщо ви заключите договір, то ви все одно ж будете платити. Я подам. Ну, я вам можу. Ні, ну це вже почати, тому зачекайте, я не закінчила ще мова. Володимир Юрійович, я довго шукала, в принципі, як підійти до тої ціни. От. Я розумію, що сьогодні це питання в нас і в області не зовсім воно так визначено до кінця, так, бо воно просто є прогалина в нормативі в цьому у законодавчій базі. То не прогалина, у мене таке враження, що юристи спеціально зробили. А може то й спеціально, я вже не можу сказати. Бо той раз я сказала, щоб спритні дівки, то зразу юрист перекрутила вже вон там так само, не хочеться що ти зводити, бо це вже одна баба сказала. Вона почала казати, що там я вже підприємців називаю спритними дівками. Та ні, я поважаю всіх людей. Абсолютно. Але є такі моменти, коли так роблять. Тому я вам говорю, от, наприклад, якби я бачила механізм, дивіться. Я проаналізувала такого. Полюха, ми продали полюху, значить, оцінка зроблена так само. За 28 гривень 14 копійок. Це була продаж 16.07.12 року. Тоді долар був 8 гривень. Я його прив'язую до долара. Це складає 3,52 за 1 квадратний метр долара. В доларах, якщо. Золота нива. Ми продавали 23.10.2013, оцінка 34.50. Я прикинула, це я вам ще раз кажу, це не значить, що це задовго це треба взяти. Це треба сісти з олівцем і реально взяти курси банку, національну все. Приємно, що ви приготувалися, і видно, що зараз цифри говорять. Чуєте, за день до сесії. Да. Ну, то я не кажу. Не 16 липня, а за день до сесії. Бо до я 16-го і не знала, я тільки з вашими документами ознайомилася, бо я не знала. Значить, я проаналізувала 3,45. Тому я тепер дивлюсь так, якщо ми візьмемо тих 3,5 на цей розрахунку зараз 22.11, навіть так по-вашому, там по ваших тих документах, він вже зараз може й більше. Це складає 77 гривень 38 копійок. Тобто вартість квадратного метра 77 гривень 38. Я узнавала, чи взагалі за 2015 гривень. 77 гривень 38 копійок за гривень за квадратний метр.
Для того, щоб переконатись в ціні, принаймні, я, повірте, не маю з ким порівняти. Уточняла продаж по області, уточняла продажі по районах. Практично ніхто майже не продає тої землі. Знайшла одну, бо я шукала ще по призначенню, тобто промислове виробництво, не комерційне. Бо про комерційних вищі тарифи, і там продаються ті магазини і так далі, будівлі, це інше. Одна знайшла тільки, що у Луцьку продавалися все там гаражі, то вартість квадратного метра по продажу 166 гривень. Отакий вартість така квадратного метра була. То, що я подивилася, для порівняння, ну я не вирівняю Луцьк до Ківерець, я ще раз говорю. Тому я, зачекайте, то я... Вам помножити на квадратовий? Ні, ну ви ж помножили на мою площу. Помножили. Мільйон 663 гривні. Отака ціна, 1 663 000 гривні. До чого ви експерта запрошували, конкурс проводили? Я вам ще раз розказую, ймовірна оцінка землі. Експертна оцінка ймовірна, щоб вона була не нижчою. Це я сказала свою думку. Я вас ще раз кажу, я сьогодні не переконую депутатів, я сьогодні не переконую ніхто кого, я просто висловила свою думку. Я, напевно, маю право на свою думку, так само, як кожна з вас людина. У мене все. Тоді в мене декілька питань просто з цього виступу. То в обох сесіях таких змог не було. Ну так не було, ви вивчали. Ні, ви не вивчали його, ви просто йшли на сесію, голова мені мотивувала, що громаді треба гроші, ми домовились, ніяких розстрочок, буде оплата зразу. Далі. Ви вивчали з липня місяця по вересень питання, щоб сьогодні мені цифру намалювати 1 600 000, так? Так. І хочете, щоб я рішення прийняв до завтрашньої сесії, так? Ні, я не знаю, як сказати. Значить, я вам тако скажу. Може, ще перенесе? Ні, я не писав заяви на продаж мені землі на завтрашній сесії. Чого це питання є в порядку денному завтрашньої сесії, я не знаю. Але я просто бачу, що з депутатським корпусом цін я спільну мову знайти не можу. Ви відстоюєте інтереси громади питання не продажу землі і дивитесь просто, як витягнути при доларі 22-23, якщо він завтра 50 буде, витягнути більшу суму з земельної ділянки, яка знаходиться під зруйнованим підприємством, профіль якого призначення земельної ділянки не буде змінено. А я, як потенційний покупець, зобов'язуюся на цій земельній ділянці створити робочі місця, з яких будуть відрахування щомісячні на перспективу не одної каденції депутатів. Чим ви мотивуєте свої дії? Треба продати дорожче. Ну ви пойміть правильно, я розпинаюся вже там місяць чи два, запрошую вас, хочу донести, що підприємство зруйновано вщент. І пояснюю, наскільки складно на сьогоднішній день вимірюється питання його відновлення в сотнях, а то й мільйонах гривень, бо ви навіть побудуєте сарай в дворі, то будете знати, бачите, скільки це коштує. І зараз, я не винуватий, що там 2 гектари під цим механічним. Якби було півтора, було б півтора, було б п'ять, було б п'ять. Говориться про ту обмежену земельну ділянку, на якій розташовані будівлі, які я купив. Ніхто не задається питанням, а я вам виступав і вам пояснював, що 3 роки відходив фонд держмайна, щоб його купити, те підприємство, а починав з того, як там обладнання стояло, якого зараз там немає. І зараз, ну, мотивувати свої дії відстоюванням інтересів громади, ну, ви сказали свою думку, правильно. Я вам скажу відверто свою. Ви могли цей діалог розпочати 16 липня, коли ви отримали експертну оцінку, а не сьогодні перед завтрашньою сесією. Я не знаю, чого питання стоїть на завтрашній сесії. По вашій останній реакції на моє питання на попередній сесії, я принципово не хотів навіть говорити по причині, що я бачу, що мене не чують. Не чують моїх намірів, моїх там бажань щось зробити для цього міста. Вам, по великому рахунку, ну, я розумію, хтось залишиться наступну каденцію, хтось не пройде, ну, треба якось проблему дивитися об'єктивно. В країні війна, багато підприємств купується, щось будується. Тут нешся, стараєшся, ви так, ну, гарно-гарно, ці сплітні по ківерцях збирати, та не буду я того робити. Я роблю роботу, я суб'єкт господарювання, відповідаю перед своїми діями, перед фіскальними органами. І я кажу тако, вже третій раз приходжу, от на 2 сесіях є питання до мене, всі сусідня мовчать, немає. Я розумію, що можна поговорити, і, ну, от 1 600 000, ну добре, зіб'ємо на 1 300 000, то пойміть ви правильно, я вам пояснюю, що та відновлення його запустити, це вже пару років. Питання, щоб когось залучити, щоб з кимось почати за стіл сісти, говорити тільки, це питання пакету документів. Я вас не збираюсь нічому переконуватись, 2 сесіями ви показали, тільки знов таки, якби воно було тако, не було цих політичних склок, це раз. Не було оцих питань, на які одні ходять, другі не ходять.
І не було у цього моменту, я пішов на зустріч, я ще запитався, кажу, слухайте, ну цей 21 день, процедура. І кажу, може ми тоді до Нового року якось розтермінуємо оплату. Гроші громаді треба вже настраювати, що якщо питання буде виноситись, ви маєте там тижневий термін їх заплатити. Я зробив за сутки все для того, щоб я міг голові сказати, да, гроші будуть оплачені за тиждень. Я все зробив від цього. І при тому, що я ініціював від себе якісь питання там, допомоги місту і так далі. А тепер мені той же губернатор задає питання, слухайте, ви так робите, рухаєте, чи хтось розмова. Та каже, вам може не продадуть тою землю. Звісно, кажуть, якщо в листопаді мені землю продадуть, і я тоді почну вкладати кошти в будівлі, то зиму вони не перестоять. Ніхто не бачить того стану, коли все затікше, все опалюється, берези ростуть по дахах. У мене люди, як негри, ходять чорні від теї смоли та все роблять. І ви мені зараз розказуєте. Тепер питання другому. Все-таки, ну реальний сектор економіки, робочі місця. Ну можна взяти, я вже так дійшов сьогодні, думаю, ну скажу, ну динаміка сплати податків. Підійдемо, навіть викупивши землю, все рівно буде договір на сплату податку на землю. Пріоритет – робочі місця для місцевих жителів. Якась є репутація ділова, якось стараєшся, те все, що було нормально, перетворилися на вибори 2015 і на тому все кінчилось. Тому, ну, в мене нема що сказати просто вам. Я не буду ходити кожен раз як клоун, мене там висвячують кожен раз, мені видумують якісь палки в колеса, а в кінці ще я по ківерцях збираю всі сплітні. Та не буду я того робити, люди дроблять. Я заморожу на зиму той завод, хай він стоїть далі, на тому крапка. Тільки ви не розумієте ситуацію, коли ти приїжджаєш, тобі говорять, туди стільки, 400 тонн піску завезено, навезло на штукатурку цехів. 400 тонн. І ви сидите, от, ну, Дейна хоче всіх надурити, та не хоче я вас дурити, люди добрі. Я вас запрошую, приходьте через місяць, приходьте через півроку, дивіться на зміни, на все. Ви мене ставите в порівняння, концерни і так далі, і так далі. Якби я був з Луцька, або з Луганська, або з Києва, і прийшов, сказав, в мене нема нічого, в мене є гарний бізнес-план, який пишеться за 100 доларів любим доцентом економічного факультету. І що, тоді була б гарна картинка? Що приніс бізнес-план, розкаже, чим там гроші приніс? Я зайшов на територію міста з якоюсь вже репутацією, що в мене є діюче підприємство. І пояснюю, я хочу зробити щось подібне тут. Бо в мене є кадровий голод в Волицькій зоні. Я двома автобусами вожу людей. Від автостанції 5 хвилин йти на роботу до механічного. Все вожував, все робіть нормально. Наступний проєкт. Нашої той, детальний план території, Дніпромісто, 100% працювати, тоді ми вам малюємо. Ніхто говорити з тобою не хоче. Я зібрав ті екіпи бумаг, з тими пакетами бігаю, і в кінці хтось шукає якусь подопльоку. Та ви думаєте про те, що в кінці може хтось, працюючи на тому механічному, скаже, як добре, що завод працює. А ви от розглядаєте, так, треба спити, добре, я зараз погоджуюсь на 1 600 000. Все, перед громадою обов'язок виконаний. Ну, це правильно. Довгий буде. Я, хорошо, тільки я за той 1 600 000 плачу і радий, що в мене є земля, але в мене нема сил далі тягнути, так? Чи щось там, війна завтра, чи ще там щось, ну, договір буде, про що, щоб заплатити гроші? Ну, я мотивації вашої, відверто, як вам сказати, як господарник не розумію, а як депутат розумію. От, ну, от так. Бо всі вже на низькому старті, вже, умовно кажучи, кожен в різні політичні сили кудись там збирається. Тому я вам послужу. Я сказав все, що я міг сказати. Рішення приймати вам. І відверто кажучи, просто, ну, ви оприділіться або не оприділяйтеся. Бо його зніміть з питання і не позорте ні мене, ні себе. Просто тим всім. Все, дякую, до побачення.